Владико й Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святої Євангелії чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Одного разу проходив Ісус через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були 12 і деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недух. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло 7 бісів, Іванна, жінка Хузи і родового урядовця, Сузанна та багато інших, що їм помагали зо своїх маєтків. Ці 3 дні в євангельських читаннях, неначе поруч з Ісусом, другим головним героєм поруч із Господом є жінка. Бачимо, що поруч з апостолами, які проповідують і ходять разом з Ісусом, як їх називає Євангеліст Лука, 12. Тобто поруч із цією 12-кою є ще також і інші учні, жінки, які вміють побачити, не тільки йдуть за Ісусом, тобто не тільки від Нього були бенефіціарами якоїсь Його особливої благодаті чи милості. Хтось цілився від бісів, хтось цілився від хвороби, хтось не вернувся Його словом, але вони, ці жінки, євангельські жінки, про яких чуємо в ці 3 дні, ми відкриваємо в них щось більше. Тобто відкриваємо цю любов, віру, яка стає конкретним вчинком, конкретним ділом. Вони не просто йдуть за Ісусом, не просто слухають, вдивляються в Нього. Можемо так собі образ пригадати якоїсь закоханої дівчини. Вони не просто вдивляються в Ісуса, але їхня любов є конкретною. Подбати про те, що є найнеобхідніше. Вони є поруч, але щоб служити. Тобто ця діаконія їхнього життя. Служити Ісусові, служити 12-тьом, вміти якби стати поруч із їхніми потребами в той час, коли вони мають обов'язок, і для цього, власне, жінки неначе були тим, хто підштовхували виконувати їхній обов'язок, проголошувати Царство Боже. Про котре говорив Ісус, те, про котре Він навчав, до котрого запросив усіх нас. Господи Ісусе, навчи нас правильно дивитися на жінок. Навчи нас дякувати за їхню працю, за те, що допомагають, так як ці іванівські жінки, апостолам і тобі, виконувати те, що належало до вашого покликання. Допоможи нам, Ісусе, вдивляючись і з вдячністю в працю кожної жінки, щоб ми також могли не забути про наше покликання і виконувати те, що до нас належить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.